Сьогодні у випуску десятка неймовірно красивих людей із найнезвичнішою зовнішністю. Побачимо, хто не соромиться густих та великих брів, які ще й до того зрослися на лобі. З'ясуємо, що сьогодні натуральний вигляд завойовує все більшу популярність, та дізнаємося, як останнім часом змінилися стандарти краси. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Кокі Чайлдерс робить тільки перші кроки в модельній сфері, але вже стала доволі популярна в інтернеті завдяки своїм веснянкам, які ніби штучно намальовані на обличчі за допомогою комп'ютерної графіки. Кокі – метиска, її мати родом з Південної Африки, а покійний батько був американцем європейського походження. Дівчина практично не користується косметикою і дуже пишається своїм ластовинням, смаглявою шкірою і копицею шоколадного волосся. Дев'ята позиція. Дженьян Джан – модель китайського походження. Це хлопець, і у нього не характерні для чоловіка тонкі риси обличчя, лебедина шия і високі гострі вилиці. Крім модельної кар'єри, Дженьян більше 9 років займається традиційними китайськими танцями, що дозволяє йому бути артистичним, пластичним і виразним на подіумі. Восьме місце. Анастасія Житкова є альбіносом. Ви здивуєтесь, але був час, коли Настя до сліз соромилася своєї зовнішності і навіть фарбувала волосся та брови, щоб приховати їх колір. Зараз дівчина – затребувана модель, має довгострокові контракти з різними брендами, а у вільний час співає та вивчає східну культуру, адже обожнює Японію. Через альбінізм їй доводиться весь рік користуватися сонцезахисними кремами і носити спеціальні лінзи. Сьома позиція. Моллі Бейр увірвалася в модельний світ немов ураган та підкорила серця тисяч фанатів. Працівники одного з найбільших американських агентств помітили її на блошиному ринку в Нью-Йорку, і вже через тиждень вона дефілювала по подіуму. Колись в одному інтерв'ю дівчина сказала, що вважає свій імідж сумішу інопланетянина, мишки, гобліна і гремліна. Шосте місце. Лола Чуїл. Справжнє ім'я красуні – Лоліта Макюрі. Проживає в Лос-Анджелесі та не так давно закінчила школу. Шанувальники пророкують їй величезний успіх в майбутньому, але сама Лола не особливо женеться за популярністю та рідко з'являється в соціальних мережах. Можливо, тому деякі її підписники думають, що на фото не справжня дівчина, а комп'ютерна 3D-модель. П'ята сходинка. Бера Іванішвілі – син грузинського мільярдера та політичного діяча Бідзіни Іванішвілі. Народився у Франції та з самого дитинства захоплювався музикою. Грав на фортепіано, скрипці та барабані. Зараз він відомий співак, продюсер і затребувана модель. За останні кілька років хлопець встиг взяти участь у багатьох фотосесіях та модних показах. Бера має безліч прихильниць, але його серце давно зайняте дівчиною по імені Нанука, з якою він одружився у 2018 році. Четверте місце. Бі Мелвнін. Настільки темна, що майже чорна шкіра в поєднанні зі світлими очима і білим, як сніг, волоссям створюють фентезійний та загадковий образ. Мелвнін родом з Гамбії. Вона веганка, любителька аніме та корейських дорама. Навколо її персони витають найрізноманітніші чутки, адже є люди, які не вірять у існування настільки незвичайної зовнішності. Третя позиція. Софія Хаджипанталі. Пантелі, як і всі попередні дівчата, має свою особливість. І ви вже помітили, яку саме. Густі, широкі брови, що зрослися на переніссі, дісталися їй від мами. Раніше Софія вискубувала їх, але результат ніколи їй не подобався. Втім, в останні пару років дівчина викинула пінцет та вирішила не йти проти природи. І не помилилася. Її інстаграм одразу штурмували до 500 000 підписників, а модельні агентства засипали контрактами. Друга сходинка. Тибетська модель Цунайна Лімбо. Дівчина схожа на іншопланетянку. Небувала популярність прийшла до неї після того, як її помітила англійська візажистка і запросила знятися для свого проекту. З тих пір Цунайна не сходить з обкладинок модних журналів. Також вона була учасницею тижня моди в Лондоні. Незважаючи на мініатюрний зріст, всього 152 сантиметри, фанати обожнюють її погляд, гострі вилиці та розсип родимок на обличчі.
Перше місце. Вінні Харлоу. Була ще крихіткою, коли лікарі поставили їй рідкісний діагноз – вітиліго. При цьому захворюванні деякі ділянки шкіри втрачають пігментацію і виглядають як білі плями. Однолітки її принижували, цуралися і не хотіли спілкуватися. Але складне дитинство загартувало в ній стійкий характер. Неймовірна популярність прийшла до дівчини після участі в шоу «Топ-модель по-американськи». З тих пір вона співпрацює з крупними брендами, знімається в кліпах відомих музикантів і бере участь в модних показах.